І про інший фронт економічний далі поговоримо з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Василе, більшість банків з 1 червня скасовують кредитні канікули і повертають старі відсотки по кредитках. Чи не зарано таке рішення, бо більшість людей втратили роботу, житло і в країні продовжує діяти воєнний стан? Дивіться, дякую за запитання. І треба до кінця розібратися, що таке кредитні канікули. Тобто в там, першій неділі війни, я пам'ятаю, Верховна Рада дійсно там внесла цілий ряд змін чинне законодавство, яким передбачила кредитні канікули. А кредитні канікули – це не означає, що відсотки не нараховуються. Це означає, що відсотки, якщо ви не сплачуєте на період умовно там війни чи військового стану, то на ці не будуть нараховуватись штрафи і пені. Але якщо умовно там війна закінчується, то ті ж відсотки, які за цей період часу, наприклад, там 3 місяці чи там 4 місяці, чи там ну важко сказати, коли вона закінчиться, то відсотки потім після війни треба все одно буде сплачувати. Деякі банки, зокрема, це державний банк, в основному державний банк, вони трохи пішли далі і сказали, що перші активну фазу війни, коли були дійсно там два трохи більше місяців кредитних канікули, коли не нараховувались навіть відсотки, але це було особисте рішення того чи іншого банку, тобто за рахунок їхнього по суті прибутку. Тому ці державні банки, основа, про які ви зараз говорите, тобто да, вони сказали просто, що ми приймали рішення, там умовно там 3 місяці були кредитні канікули. Зараз, будь ласка, тобто є можливість сплачувати відсотки, сплачуйте. Якщо умовно, це вже моя там така пропозиція до клієнтів. Якщо нема можливості, просто будь ласка, тоді спілкуйтеся з банками і, скажімо так, встановлюйте той режим сплати, який буде ну який вас задовольняє. Тому що позиція, ну давайте так, у кожного сьогодні інша. Тобто, людина каже умовно в Львові, в Києві і ну десь там в Луганській області, тобто це три різні позиції людей чи бізнесу. І тому тут важливо ще раз платити відсотки, якщо можна. Чому? Тому що банки сьогодні також тримають фінансову оборону. Тобто, і для нас це дуже важливо, тому що тримати фінансову оборону, воно не менш важливо, ніж тримати оборону на першому фланзі, там, де тримають наші воїни. Так, а до чого може призвести, якщо це не зробити зараз, от для банківської системи? Ну, якщо умовно, давайте уявимо форс-мажорну ситуацію, коли всі перестануть платити відсотки, це форс-мажор, це банківська система перестане працювати. Тому так не потрібно робити, так воно не є. Якщо сьогодні, знову ж таки, дивіться, я спілкуюся з багатьма банкірами, ситуація кожного банку дуже-дуже різна. Тут там багато залежить від моделей кредитування, від того, кого вони кредитують, просто в їхніх портфелів, просто і так далі. Але в цілому просто, да, ми всі розуміємо, до речі, і держава, і бізнес, і банки, і громадяни, ми несемо втрати від війни. Це все зрозуміло просто. Але за рахунок тих реформ, які проведені в банківській сфері, ще починаючи з 15-го року і до війни, от і 7 років просто, ми банківська система була оздоровлена, вона була прибутковою, профіцитною, тобто воно було достатньо багато грошей, там під 200 мільярдів високоліквідних ресурсів було в банківській системі на початок війни. Плюс Національний банк, коли була там паніка у перші дні війни, він вів цілий ряд механізмів підтримки банків, а потім ну, навіть їх відмінив, тому що не треба було підтримувати, паніка пройшла. І, до речі, люди сьогодні довіряють банківській системі, тому що за ці дні війни, там більше ніж 3 місяці, кількість, давайте так, залишки коштів фізичних осіб на їхніх рахунках у гривні збільшилась на більше ніж 22%. Але ви сказали за Луганський регіон, Донецький регіон. У людей там немає світла, немає зв'язку. Все ж таки, можливо, якийсь механізм пропрацювати для них. Вони під обстрілами, і ще зв'язатися зі своїм банком і переконати, що в тебе немає можливості зараз платити відсотки, мені здається, важко. Це дійсно ви праві. І ще раз повторюю просто. Сьогодні Верховна Рада, коли прийняла закон про кредитні канікули, то там передбачається наступне, що якщо людина не сплачує своєчасно там відсотки чи тіло кредиту, штрафи і пені не нараховуються взагалі. Потім, коли у людини появиться така можливість зв'язатися з банком, вона зв'яжеться з банком, і тоді зрозуміло, що згідно за взаємну згоду сторін, вони приймуть рішення, як цей тіло кредиту буде обслуговуватися. Важливим питанням є ще те, і воно теж сьогодні в дискусії, наприклад, про те, що, наприклад, у нас були
До війни там цілий ряд державних програм, ну, зокрема, там доступна іпотека під 7%. І зрозуміло, що багато людей взяли кредити. І частково це житло зруйноване. Тобто немає ні житла, а є тільки кредит. І тоді вже це вже питання до Верховної Ради. Тобто потрібно на законодавчому рівні врегулювати це питання. Яким чином воно буде, ну, врегульовано, щоб, ну, воно не розтягувалось. Пам'ятаєте, як у нас колись були валютні кредити, тобто ще там в 7-8 роках видавалося, і воно було, чесно кажучи, до сих пір ще не врегульовано, тобто розтягнулося більше ніж 10 років. Тому я надіюся, що з тими проблемами не буде, але їх небагато, але вони в цілому є. І давайте до такого ще актуального питання. Який буде курс долара відносно гривні? Яка доля гривні найближчим часом? Непросте питання. Якщо ми хочемо мати сильну гривню, вона дорівнює сильній українській економіці. Ми розуміємо про те, що йде війна, українська економіка в цьому році, навіть за оцінками Національного банку, буде падіння ВВП там мінус 33%. Є інші прогнози, АЄМФ, Мінфіну і так далі, вони також різні. Тому, якщо ми говоримо про курс гривні безготівковий, то в перші дні війни Національний банк зафіксував і сказав, що в нас буде курс для нашого там умовно імпорту 29-25 та плюс 1%. І сьогодні такий курс є. І так, і мова йшла про те, що таким курс буде, ну, умовно там до кінця війни. Або хоча б чітко зрозуміло, коли ми, ну, у нас буде чітко розуміння, що буде на сході. Тобто, що стосується готівкового курсу, тобто, то Національний банк поступово знімає обмеження на цьому сегменті ринку. Сьогодні немає обмежень з точки зору встановлення курсу. Тобто, бо комерційні банки, ну, скажімо так, вирівняні в положенні з чорним ринком. А щодо чорного ринку, щодо того курсу, який ми спостерігаємо протягом 3 місяців, то ми просто можемо бачити, що в окремі періоди, знову ж таки, гривня послаблюється, в окремі періоди гривня посилюється. І навіть якщо дивитись на останні 10 днів, пам'ятаєте, коли знову ж таки пішла інформація про те, що там гривня, там послаблення і так далі, називались причини, то я сьогодні там, приїжджаючи в Києві, бачив, що гривня останні, ну, днів 5, мабуть, посилюється. Тобто сьогодні вона там 36 з копійками, але ще там 10 днів назад вона була там, мовно, 38 з копійками. Тому коли гривня посилиться, або коли Національний банк перейде до політики плаваючого курсоутворення, Нацбанк зазначав неодноразово про те, що ми перейдемо до тієї політики, яку ми проводили до війни, це коли у нас буде працююча економіка, налагоджений український експорт, чітке розуміння щодо війни, тобто, тому що ті події, які на сході, вони якщо ринкові механізми, то вони негативно впливають на будь-які процеси ринкові. Тому у нас банк, до речі, в перші дні ж зафіксував курс 29-25, тому що якраз фіксований курс на період війни має більше переваг, ніж недоліки. Фіксований курс є, по суті, ну, скажімо так, номінальним якорем, який позитивно впливає на інфляцію і на очікування бізнесу до нашого населення. І поки що Національний банк не збирається відходити від тієї політики, яку він сьогодні проводить. І, до речі, якраз ну, те, що я казав, що кошти населення збільшуються, банківська система просто це говорить про те, що люди довіряють і бізнес довіряє тій політиці, яку проводить Національний банк України. Давайте поговоримо ще про реальний курс валюти в Росії. Скільки ж там коштує долар, євро? І знову ж таки, ви згадали про імпорт. Він є такий, імпортна продукція є таким індикатором, так, реальності курсу валюти. От те, що в них продається і по чому в магазинах, мені здається, дещо розходиться з їхнім офіційним курсом. Ну, якщо ми говоримо про російський ринок, то давайте так, відверто кажучи, там нема в них валютного ринку. Через драконівське обмеження, яке ввів Центральний банк Російської Федерації, сьогодні той курс, який є, він не ринок, він більше носить такий політичний характер. Тобто їм сказали там десь зверху, що рубль має посилитися, ми маємо показати їм кусь, ну, там щось, що він має постійно показати, як він посилюється. Він посилюється просто. Правда, вони потім зрозуміли всю хибність, помилковість цієї політики. В п'ятницю рубль послабився аж на 11% за один день по відношенню до долара і до євро. Тому що сильний національна валюта, ну, таке сильно, як їх відбувалося, майже в 2 рази. Порівняно з, умовно, там 3 місяцями назад, тому воно сильно б'є по їхній економіці. Вони зрозуміли, послабили трохи рубль. Але що стосується російської економіки, то там же в них, дивіться, це економіка сировинна. І якщо подивитись на структуру експорту і імпорту, а вона дуже сильно впливає на ціну, ну, валюти національної, то навіть як по минулому року дивимося, тобто в них експорт в минулому році складав 550 мільярдів доларів, а імпорт 379 мільярдів. Тобто зрозуміло, що ми бачимо цю величезну дельту, яка складала там
170 мільярдів, тобто яка позитивно, ну це профіцитний баланс торговий, тобто він позитивно впливає на рубль. Але за рахунок того, що вони ввели ці драконівські обмеження, вони заборонили іноземцям, які в них є, там продавати акції, облігації, просто інші активи і виводити ці активи за кордон. А щоб ви розуміли, ця цифра сьогодні складає близько 3 трильйонів рублів. Тобто, якби вони не ввели це обмеження щодо інвесторів, тобто дискримінаційне обмеження, тобто то невідомо скільки коштував би цей рубль. І, до речі, тоді якраз би виправдали слова президента США, який сказав, що за рахунок санкцій рубль перетвориться в попіл. Просто він дійсно перетвориться. Просто ми ж з вами зараз дивимо, ну як говоримо ті реалії, які прямо зараз в довгостроковій перспективі російського рубля дуже такі погані, тому що санкції, які введені, плюс, дай Бог, ми введемо санкції щодо нафти і газу, а це дуже важливо, 50% бюджету Російської Федерації – це нафта і газ просто. Вони дуже сильно ударять по російській економіці. Вона навіть за тими оптимістичними прогнозами, вона впаде більше, ніж на 10% в цьому році. Якщо буде ембарго на нафту і газ, це ще значно буде більше. А однозначно це буде бити по російському рублю, по доходах їхнього державного бюджету. І зрозуміло, що буде падати їхня національна валюта. Питання в тому, що вони там, інколи можна почути браві заяви, що брамі імпортозаміщення нас врятують. Вибачте, можна подивитися, наприклад, іншої країни, Іран. Вона живе вже майже 40 років під санкціями. І повірте, тобто, в них національна валюта за останні 5 років девальвувала більше, ніж 5 раз. Інфляція вимірюється двозначними цифрами. І немає взагалі протягом останніх 10 років економічного зростання. Іде тупцювання на місці. Тому, до речі, навіть прогноз щодо Російської Федерації про те, що вона, падіння буде економіки мінус 10 в цьому році, але вона повернеться до рівня 21-го року лише через 10 років. І це при тому, що... Я вам дуже вдячна. Ми обмежені, на жаль, в часі. Я вам вдячна за запальну і докладну розмову. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України.